Сільський туризм Закарпаття. Такій актуальній темі для краю присвятили конференцію в Ужгороді. Для європейських країн це вже тренд. В Україні започаткований чверть століття тому, а рідне Закарпаття не пасе задніх у цьому напрямку. Посприяла цьому і пандемія, адже через закриті кордони українці почали відкривати для себе регіональні цікавинки. Представляємо традиційну нашу чернівську начинку, значить, одна з найкращих їд, з якою живуть, працюють і вмирають жителі нашої громади. Тому ми, наш сільський староста і активісти, проводимо велику пропагандистську роботу для того, щоб дану страву було занесено до реєстру нематеріальної культури українців Закарпаття. Страва, вона дуже калорійна, тому що до цього рецепту входить більше 25 найрізноманітніших інгредієнтів рослинного і тваринного походження, які виробляються в особистих підсобних господарствах жителів нашої громади. Дуже вкусно. Сири ви чути? Там дуже багато інгредієнтів, дуже позитивно впливають. Її називають кортячка. Наїстеся і будете казати, де женщина? Учасники обговорили стан сільського туризму в краї, проблеми, з якими стикаються, та перспективи. Зокрема, забезпечення інфраструктури, покращення сервісу, необхідності промоакції тощо. Хочемо сказати, що завдяки їм ми хочемо розвинути туризм у нашому селі. Він починає потихеньку розвиватися. Ми хочемо затягнути туристів туди, починаємо відкривати пару ресторанів. Є небагато проблем у нашому селі, це в першу чергу дорога. Думаю, що ми будемо цю проблему вирішувати, тому що, обговорюючи ці питання з головою ОТГ і з нашою місцевістю, ми так думаємо, дійшли до висновку, що якщо б у нас була дорога в хорошому стані, то до нас би приїжджало дуже багато туристів. Є в нас домики, садиби в лісі, свіжа вода проточна, натуральна, струмки, джерела, де дійсно можна прийти, відпочити. Є в нас музей ткацтва, який виготовляє дану продукцію, от такі гуні, це є з натуральної шерсті вівці. Найбільш розвинений закарпатський туризм у гірських територіях краю. Мова про громади в Рахівському, Хуському та кілька ужгородських районах. У топі Полянська, Ясінянська, Пилипецька ТГ, представники яких ділилися досвідом. Ясінянська громада – це перлина українських Карпат, це громада, яка знаходиться в підніжжі двох величних вершин Говерти і Петроса. І нам Богом дано розвивати туризм. Туристи має змогу доторкнутися до Гуцульського краю, відчути традиції, культури, посмакувати унікальною нашою їжею, посмакувати білим золотом Карпат, нашою гуцульською бринзею і милуватись нашими горами. Сільський туризм – один із способів забезпечення спроможності громад Закарпаття, зокрема через створення робочих місць у віддалених населених пунктах краю, надходження податків і зборів до місцевих бюджетів, створення можливостей не виживати, а розвиватися. Тільки за півріччя 2021 року 6 мільйонів гривень надійшло від туристичного збору. Деякі громади у 7-10 разів збільшили його рівень порівняно з минулим роком.